Продовжується програма «Саба» на телеканалі АТR. І наразі ми з моїми гостями Оленою Бондарчук-Ладною та Ілляною Гайдук, волонтерами фонду «Справедливість», обговорюємо тему допомоги маленьким дітям. От, власне, специфіку цієї допомоги. Я хотіла б вас запитати щодо такої теми, як аніматори у лікарнях. Особливо це специфіка цієї роботи – аніматори у дитячих лікарнях. Наскільки часто ви зустрічаєте це явище? Ну, я можу розказати зі своєї практики. 100% така діяльність є позитивною і результативною для психологічного стану пацієнтів. Тобто в лікарні, звичайно, в ті відділення, які дозволяють зайти людям, якщо це там специфіка захворювань, вона різна буває, то аніматори запрошуються для того, щоб трошки підвищити настрій пацієнтам. Це може бути свято, це може бути не свято, це просто таке от приділення уваги, дарунок свого тепла. Я, наприклад, була Снігуренькою на Новий рік і з Дідом Морозом, також з нашим колегою по фонду, ми вітали діточок з новорічними святами, дарували подарунки. Вже 4 роки поспіль перед Новим роком ми робимо новорічні свята для цих діток, які в Інституті педіатрії, акушерства та гінекології. Запрошуємо Снігурочку, Діда Мороза, подарунки, різні фокусники, робимо їм різні ігри. Майстер-класи, даруємо книжки. І ви знаєте, атмосфера надзвичайна. Чому? Тому що вони відволікаються від своїх проблем, які в них є, від хвороби, діагнозів. Там діагнози дуже важкі, і діти знаходяться по 3, по 4 місяці в лікарні, і психологічно, як і батьки, так і діти. І хочу сказати, що оце свято, воно не тільки є для дітей, а й для батьків теж. Тому що вони відволікаються, у них посмішка. І знаєте, і це така от іде гармонія вже акторів, які працюють з ними, і їх. Тому ми перший раз робили це 4 роки, і вже кожен рік робимо ці свята для них. І дітки, і батьки, і лікарі дуже задоволені. Ми дуже вдячні головному лікарю, яка сприяє, аби можна було влаштовувати свята для діток. А скільки разів на тиждень приходить аніматор? Чи він приходить час від часу, в якісь конкретні дати, в якісь святкові дні? Чи він приходить у буденний день, як неочікуваний? Зазвичай в нас проходять в святкові, але ми запрошуємо волонтерів, тобто ми ж не наймаємо людей на таку роботу. Взагалі, організація фонду, вона максимально поставлена на тому, що все відбувається на такої доброчинності, тобто дійсно на волонтерських засадах. І якщо є змога тим лялькарям чи акторам долучатись і приходити в лікарню, то ми запрошуємо, і це може бути в буденний день. Єдине, що, звичайно, домовленість з керівництвом і так далі. Це все дуже потрібно. Є дітки, які лежать. У нас була дівчинка, в неї важке дуже захворювання, вона 3 місяці лежала в лікарні. І, до речі, такий був страшний випадок, в неї там померла мама. І ми вже другий рік піклуємось про цю дівчинку. В неї було день народження, тому і вона була в лікарні, і ми торти, квіти, тобто зробили їй таке маленьке свято, аби цій дівчинці було 13 років тоді, і вона дуже важко перенесла втрату мами. І ми намагалися кожен день, через день до неї їздити, приділяти її увагу. Вона з бабусею зараз залишилася, аби вона легше вийшла з цього стану. Супроводжуємо, допомагаємо, стараємося. Якщо ми вже познайомились, побачили цю проблему, знали її, все, потім ми вже на контакті. І вже деяким чином підтримка, знову ж таки, це може бути просто інформаційна, може бути юридична. По життю вона 100%, їй, іншим діткам вона обов'язково потрібна. Тому все дуже наживо. Допомога потрібна вся. І звернулася, я вже за ці роки побачила те, що діти знаходяться в лікарні, і все ж таки психологічно стан, їх затягує. Тому ми вирішили зробити таку акцію «Книготерапія».
А в чому суть цієї акції? Нам добрі люди, всі, хто бажає, приносять книжки на Казиміра Малевича 86Д, це наш офіс. Приносять книжки, ми потім збираємо ці книжки, як і дитяча, так і доросла література. І в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології ми зробили маленькі такі куточки на кожному етажі, маленькі бібліотечки, де складаємо книжки, пазли, іграшки, розмальовки, фломастери, карандаші. І от Пацієнти можуть користуватися вільно. Тобто, будь-хто може, якщо в нього є книжки, це не обов'язково мають бути нові, да? Тобто, які там є бажання віддати, або вже виросли по віку і є можливість. Це може бути і також і шкільна література, тому що шкільні підручники, тому що коли дітки багато хворіють, звичайно, їм і там потрібно займатися. Наприклад, в Пагі дуже багато діток з різних регіонів. І коли вони їдуть, вони не можуть просто охопити всі речі, взяти з собою і іграшки, і книжки, щоб забезпечити собі дозвілля, трошечки поліпшити там перебування. Тому і ми влаштовуємо такі акції допомоги психологічної, такої інформаційної. Багато людей вже долучилось до цієї акції. Нам висилають поштою з різних міст України. Ми будемо влаштовувати не тільки в Пагі, повсюди, де ми отримуємо дозвіл від керівництва, ми будемо робити такі міні-бібліотечки. Ми завозимо туди книжечки. Звичайно, там трошечки їх перевіряємо, да, щоб вони там підходили, да, до даного закладу, були адекватними. І розміщуємо там книжечки, іграшки, і пацієнт в будь-який час може сам підійти, почитати, взяти в палату, повернути. Звичайно, тут все на довірі. Да, їх можуть і забрати, ті книжечки, але може так само і принести. І коли ми відкрили першу таку бібліотечку, то я з усією впевненістю можу сказати, що це дуже необхідна річ. Вона дуже користується увагою. Дуже, так. Тільки ми книга почали лікує. Ви розумієте, що іноді дитина відкриває книгу і вона виліковується. Звичайно, да? все Насправді дуже ж багато і гаджетів, і планшетів, і телефонів, де можна читати, дивитись мультики. І хочеться якраз звільнити від цих гаджетів і планшетів і все ж таки переключити уваги саме на книгу. Тому Я як що мама двох діток скажу чесно, що я за книжку. За книжку. Або дитина брала книжку в руки і читала її. Тому що ті самі Особливо, якщо- очі, тобто воно все напрягається, це шкодить здоров'ю. І з мами, а так можна і пограти разом. Тобто особливо ігри вони класно. Бо багато діточок з батьками лежать і настільки гарно сприймають, просто почали вивантажувати ці речі. Пацієнти почали сходитись, цікавитись, а хто ви, а що ви, а які книжечки, а чи можна їх купувати, а чи можна приносити, і купа питань було задано і сприйнято дуже гарно, дуже добре. Тому чудова ініціатива. Ми хочемо її перенести в інші міста, щоб поліпшити здоров'я, таким чином перебування Дитина, пацієнтів якщо вона потрапляє в лікарню, так, лікар в якому білому психологі? халаті, і вже все, вона вже перелякана, да, і тому оцей психологічний стан, так, от дуже важливо, так. І ми зрозуміли, ми побачили, що діти на цей час, вони відволікаються і на якийсь час просто забувають, так, про свої хвороби. Так, і тим самим це проходить і лікування одночасно, тому що це все мозковий центр, да, це А все от лікарі, впливає вони на відзначають вашу діяльність? Вони, наприклад, вам говорять, що там приходив, наприклад, там у п'ятницю, умовно кажучи, там клоун, і у діток там якось поліпшився настрій, там з'явився апетит, якось пішли якісь зрушення. 100%. Ви отримуєте подібні Я стверджую, і, чесно кажучи, я хочу сказати, що саме діти, так, саме люди стимулюють нас ще більше робити таких акцій, ще більше запрошувати і робити якісь маленькі свята, тому що оця атмосфера, яка відбувається саме коли ми проводимо свято і після, оця ейфорія, вона залишається у дітей. І дітям дійсно від лікарів ми чуємо, що діти психологічно виліковуються після уваги, після таких свят, після спілкування з волонтерами, спілкування з аніматорами. Тобто керівництво навпаки сприяє такій допомозі, заходам, все. І дуже така дружня атмосфера, скажу, що взаємо така, навіть не
ну, з вдячністю. Взаємодопомога. так. Хто з улюблених, хто з аніматорів найулюбленіших персонаж у дитячих лікарнях? Кого вони очікують, на кого вони, можливо, реагують більш бурхливо, більш зацікавлено? Хто приходив з Ну, новорічні персонажів? свята – це, звичайно, або Святий Миколай, або Дід Мороз та Снігуронька. Так, свинка Пеппі була, так? Щенячий патруль. Щенячі патрулі, Мікі Мауси. Ну, У тобто нас будь-які є мультяшні такі івент-агентство герої, вони Києві, яке класно, вже декілька років нам допомагає, сприяє, так, і залучається. Я б Костюми хотіла додають. трошки ще зачепити тему особливих діток, тих, кого звикли називати сонячними дітками. Так, вони дійсно сонячні. Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу з цими дітками. Ми познайомилися в минулому році з цими дітками до Дня синдрому Дауна. Зробили для них, влаштували для них фотосесію. І після фотосесії ми роздрукували, зробили такі календарі на 18-й рік. Це надзвичайно сонячні і теплі діти. Вони настільки заряджають. Яку ви допомогу їм привезли? Що ви для них зробили? Для них, перш за все, це соціалізація в суспільстві. Це те, що перше головне, що потребують дітки з інвалідністю. Це соціалізація в суспільстві. Прийняття себе в цьому світі, да, і От принаймні контактування. цю тему намагається якимось чином опрацьовувати на рівні влади. Власне кажучи, у нас триває медична реформа, і її прийняття, і її втілення у життя медичних закладів. Скажіть, будь ласка, як медична реформа України може позначитись на вашій діяльності? Ну, медична реформа тільки розпочалася, тому побачимо. Але поки що ми бачимо те, що влада тільки говорить, а вже народ сам робить для... Висновки. От важлива допомога ще паліативна. Наскільки я зрозуміла, ви тільки почали нею займатись. Так, зараз ми якраз шукаємо благодійників, тому що в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології є така потреба і декілька палат. Головний лікар хоче зробити паліативна допомога. І зараз якраз потребуємо, шукаємо... На що ви шукаєте кошти? Саме Кошти шукаємо на ремонт. І обладнання, медичне обладнання, тому що ці палати повинні бути добре обладнані, а це дорогоякісне обладнання. Тому шукаємо спонсорів, благодійників і віримо, що все ж таки знайдемо і люди відгукнуться. Дякую вам, що долучились до нашого ранку. Іляна Гайдук та Олена Бондарчук-Ладна, волонтери фонду «Справедливість» були разом з нами. Долучайтесь до допомоги, допомагайте і бережіть себе сьогодні. Гарного вам дня, всього найкращого. Дякую.